Давайте говорити серйозно. Коли ми кажемо про тих, хто ухиляється від постановки на облік в ТЦК, коли ми зробили постанову, яка вимагає, щоб не тільки один член сім'ї приходив, але й показати і всі доходи родини. Ну, бо це справедливо. Ми розуміємо, що є пенсіонери, родина з пенсіонерів, які мають 4,5 тисячі пенсії, а в нас так живе майже 25% пенсіонерів, 4,5 тисячі гривень пенсії, то це одна справа, правда? А коли ми маємо доходи, і ми це бачимо, і ми це знаємо, і люди повернулися до себе додому, і далі отримували виплати, то це трішки не про справедливість. І от люди перестали отримувати виплати, в тому числі, тому що не хотіли показувати членами родин чоловіків мобілізаційного віку. А таких членів родин дуже багато. Це навіть не 100 тисяч.